Ти чуйна, але смілива, ти ніжна, але сильна. Хустку з такою афірмацією презентувала ужгородська онкологиня-мамологиня Рімма Конар. Напис на фоні рожевих півоній, перенесених авторкою з власної картини на атлас, не випадковий, адже присвячений боротьбі з раком молочної залози. Я би хотіла, щоб саме цю хустину, рожеву хустину, яка присвячена до боротьби місяця боротьби з раком молочної залози, я би хотіла, щоб презентувала саме Ірина. Але чому? Я думаю, що вона сама нам розкаже. Дозвольте, я вам її так привдягну. Хустинка дуже класна, я такі речі дуже люблю, вони такі роблять твій стиль індивідуальним. Операція, хіміотерапія, променева терапія пройшла всі стадії лікування раку молочної залози. Було нелегко. Насправді, життя продовжується у всіх його проявах. І хто би міг подумати, що ще півроку назад, ну може трошки більше, я була, уявіть собі, лиса, без волосся, без вій, без бровей, набрякша. Схожа, напевно, на гуманоїда, я не побоюсь цього слова. І хочу вам сказати, що я не одна. Виглядаю так, ну, напевно, більшість тих, хто проходить таке складне лікування. Тому що хвороба складна, і, відповідно, і лікування непросте. До цього треба бути готовим і відноситися, як до тимчасового явища. І це пройде, і все буде добре. На Бога надійся, а сам не пасуй. Під таким девізом боролися з онкозахворюванням. І якщо типового рецепту, як витримати таке випробування долі, немає, то підтримка та увага тут вкрай важлива. Без підтримки рідних, перш за все, тому що це найважливіші люди в твоєму житті. І в мене коли стало питання навіть сказати, от прийти додому, привіт, у мене рак. Це була для мене велика перша психологічна проблема. Тому люди, які тебе добре знають, повинні відчувати. Наприклад, мій чоловік коханий запитав, щось не так, що з тобою, можеш за мною поділитися? Ще важлива психологічна підтримка, однозначно. Якщо вам це не потрібно, клас, ви сильні, але якщо у вас є потреба поплакати вдома, будь ласка, поплачте. Це абсолютно нормально, не тримайте в собі. Якщо є потреба піти до психолога, теж абсолютно нормально, вони допомагають. Є такі моменти, коли дійсно людина вступ і не може собі допомогти. Для чого цю стадію, наприклад, депресії, розтягувати в часі, якщо можна її за допомогою фахівця пройти швидше? Тобто прислухайтесь до свого серця. Що вам потрібно? Чи розмова з фахівцем, чи похід до лікаря, чи похід в ліс покричати. Знайдіть це місце сили, яке вам допоможе справитися. Я впевнена, у кожного воно своє. Боротьбі з онкологією присвячено багато тематичних та інформаційних заходів саме у жовтні. Усе, аби привернути увагу світової спільноти до хвороби. Варто говорити. Людина повинна знати, вона не одна, вона не одинока. Таких проблем набагато є, навіть і гірші є. Це теж десь працює, що є і гірші хвороби, і гірші діагнози, і відсоток виліковності з діагнозом раку молочної залози досить високий. Варто це робити і говорити. Чим більше інформації, обізнаності у людей. Тобто ти поінформований, значить ти озброєний. Це стосується не тільки діагностики. Жінкам варто слідкувати за здоров'ям, обстежуватися регулярно, адже вчасно виявлена хвороба піддається лікуванню набагато легше і швидше. Дуже часто жінки десь це несуть в собі, бояться розповісти комусь, десь бояться навпаки злослівля, скажімо так, з іншої сторони. Думаю, що хтось буде радіти, скажімо так, хворобі. Хтось просто не хоче, тому що от він сильний і він все зробить сам. А от, наприклад, за кордоном такі акції суспільства, там, де жінки з однією проблемою, вони згуртовуються, вони є разом. І їм це легше перенести оцю хворобу, тому що все ж таки лікування деколи триває рік, деколи триває 5 років. І тому жінкам, знаходячись в оточенні таких самих пацієнтів, стає легше виздоровіти. Попри те, що пані Ріма саме у жовтні презентувала тематичну колекцію хустинок, присвячену місяцю боротьби з раком молочної залози, носити їх можуть усі жінки. Крім, власне, рожевих символічних півок, представлені ще дві композиції. Синя хустина, там написано «Любов починається з себе». І от я сама на собі якось так вже
відчула це, от коли я її вдягла, то якось захотілося і це для себе зробити, і щось придбати, от дійсно дуже хороше для себе. Тобто якось ці афірмації, можливо, вони на тебе діють. Так само і ця рожева хустина, у нас кожна жінка, наша українська жінка, тим більше зараз цей час, де багато жінок відпустили своїх чоловіків, синів на війну, вони є сильні, але в той же час вони залишаються ніжними, чуйними, хоча вони на собі несуть багато і відповідальності, і ті ж самі волонтери, скільки багато вони роблять, тобто і фізично, і психологічно, і так далі. Тобто тут я хочу, щоб ми зрозуміли, що поєднання і сили, але і ніжності, і чуйності, емпатії, що все це можливо, і жінка це собою так і несе. Варто додати, це вже друга колекція лікарки. Перша розійшлася з успіхом. Частина коштів пішла на закупку медикаментів для одного з військових формувань. Осіння лінійка теж матиме благодійну складову.